Добрий день! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні події. У акваторію Миколаївського суднобудівного заводу сьогодні для ремонту зайшов середній десантний корабель Юрій Лефіренко. У Миколаївській обласній дитячій лікарні помер 16-річний хлопець. Що по акваторію Миколаївського суднобудівного заводу зайшов середній десантний корабель Юрій Лефіренко, у Миколаєві сьогодні розвели три мости. Ви виходіть від моста, мост перекривається. О 12.00 Південнобузький міст звільняють від автівок та пішоходів. О 12.05 конструкцію почали розводити. Миколаївець Олександр Посторонко – фотограф-любитель. Прийшов подивитись та познімати корабель. Чекає, коли почне рухатись міст. Подобається знімати. У мене декілька разів з фотоапаратом. Раніше було великі кораблі проходили, зараз таке. Ну, все рівно знімаю. Не страшно, але аварійний точно. Я тут недалеко живу, іноді рибалю тут, то міст шатається сильно. Так що це потрібно його ремонтувати якнайшвидше. Корабель Юрія Лефіренко, який стояв на якорі неподалік, почав рухатись о 12.15. За 15 хвилин десантний корабель пройшов під розведеним Інгульським мостом. Далі через пішохідний понтонний міст. Валентин Литвиченко, прораб дорожньо-мостової ділянки КП «Елоавтодоріг», говорить, розведення мостів відбулось згідно з планами, без надзвичайних ситуацій. Розводка відбулася успішно, згідно заданого часу. Все успішно, все добре. І Варварівський, і Інгульський мости звели. Все добре, пустили рух. Задіяно 10 чоловік в цілому на двох мостах. На кожному по 5. В автоматичному режимі все відбувається. Перекривала рух поліція і співробітники поліції охорони. Поліція забезпечувала безпеку дорожнього руху, говорить речник патрульної поліції Миколаївської області Віктор Кирєєв. Основною функцією є забезпечення безпеки дорожнього руху, а також слідкують за дотриманням безпеки громадського порядку під час розведення мостів. Всього під час планового розведення було задіяно 4 екіпажі, які зі своєю задачею справились. О 13.00 всі мости звели, рух транспорту відновили. Валентина Гурова, Юлія Кускова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні на територію державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» зайшов середній десантний корабель Юрій Лефіренко для проведення поточного і капітального ремонту. Як повідомляється на сторінці українського мілітарного порталу у Фейсбуці, середній десантний корабель Юрій Лефіренко є єдиним десантним кораблем такого класу у вітчизняних військово-морських силах. Довжина корабля – 81 метр, ширина – 9. Максимальна швидкість ходу – 18 вузлів, тобто 33 кілометри на годину. Здатний десантувати на непристосований берег 6 середніх танків, 180 десантників або 350 тонн вантажів. Корабель був побудований на Гданській північній верфі у Польщі 1970 року. Для виконання ремонтних робіт на державному підприємстві «Миколаївський суднобудівний завод» будуть задіяні до сотні працівників, розповів керівник заводу Валерій Калашніков. Він також повідомив, що це підприємство є основним, що ремонтує кораблі українських ВМС. За моєю інформацією, поки ніхто більше не ремонтує. Я не знаю, в якій там стадії закінчується зараз ремонт нашого фрегату «Гетьман Сагайдачний», але ніхто більше ремонту не здійснює, а тільки наш завод. Ми плануємо цього року ще один корабель на ремонт, якщо вистачить у військово-морських сил фінансів для його виконання. Це Скадовськ. Головний будівник замовлення з ремонту СДК Юрій Лефіренко Валерій Бузник повідомив, що на заводі достатньо фахівців для виконання робіт. І в разі необхідності вони будуть працювати в дві зміни. Ми маємо виконати наступні роботи. Значить, ремонт головних двигунів, ремонт допоміжних дизель-генераторів, ремонт носової апарелі. Ну і там дрібні роботи вже по автоматиці, управлінню дизель-генераторами. Ну це головним чином такі роботи. Журналісти поцікавилися у генерального директора підприємства планами щодо добудови саме на цьому заводі нового корвета, будівництво якого на Чорноморському суднобудівному було заморожене у 2013 році.
На сьогодні те, що я знаю, готується постанова Кабінету міністрів. Її готує Міністерство оборони України. Воно її зараз готує. Щойно вона буде підписана Кабінетом міністрів, ми з вами зможемо її подивитися, і там буде все зрозуміло. Кому передається об'єкт, на яких умовах, на які терміни. Деталі контракту на ремонт середнього десантного корабля Юрій Лефіренко генеральний директор не має права розголошувати. Це секретна інформація. Тому вартість робіт і терміни ремонту є таємницею. Федір Бондар, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Президент України Володимир Зеленський сьогодні вранці телефонував президенту Росії Володимиру Путіну через вчорашні обстріли на Донбасі. Про це гарант повідомив під час спільного брифінгу з начальником Генерального штабу Збройних сил України Русланом Хомчаком. Я сьогодні зранку тільки що розмовляв з президентом Росії Володимиром Путіним з цього приводу. Терміново йому подзвонив, сказав, що це нас не наближує до миру. Я дуже вас прошу вплинути на ту сторону, щоб вони припинили вбивство наших людей. Нагадаю, в зоні проведення операції об'єднаних сил перемир'я було оголошено з 21 липня. Як повідомив під час брифінгу начальник Генерального штабу Руслан Хомчак, відтоді 6 українських військових загинуло, 9 дістали поранення. За його словами, Збройні сили України перемир'я дотримуються. Кількість обстрілів із боку бойовиків знизилася. Кількість обстрілів, статистика відома всім, вона набагато зменшилась. Обстріли ті, які несуть характер неприцільний в основному, але є непоодинокі факти, коли в основному це стосується району Павлополя, в основному це стосується району Світлодарська, де ті обстріли носять характер іноді і прицільний. І такий випадок ми мали прикрий вчора, коли загинуло 4 наших військовослужбовця. Сьогодні вранці у Миколаївській обласній лікарні помер підліток, якого сюди доставили вчора у важкому стані з Южноукраїнської міської лікарні. Про це розповів заступник головного лікаря з хірургічної роботи Сергій Сірацький. Хлопця привезли о 14:55. Він був доставлений реанімаційною бригадою нашої лікарні вкрай важкому стані, непритомлений. Потребував штучної вентиляції легенів. Стан його був, важкість стану була обумовлена поліорганною недостатністю, яка розгорнулась на тлі отриманої травми. Дитина була оглянута лікарями, хірургом, травматологом, лікарем-комбустіологом міській лікарні номер 3 і потребував інтенсивної терапії та протезування вітальних функцій, а саме продовження штучної вентиляції легенів. На жаль, на тлі проведеної терапії стан дитини прогресивно погіршився і о 7:30 дитина померла. Нагадаємо, в понеділок 5 серпня двоє школярів з Арбузинського району залізли на 30-метрову електропору високої напруги заради селфі. 16-річного хлопця вдарило струмом. Місцеві жителі помітили хлопців і викликали поліцію і екстрену службу. Рятувальники спустили хлопця, якого тут же забрала швидка у важкому стані. Наступного дня хлопця перевезли до Миколаївської обласної дитячої лікарні, де дитину оглядали вузькопрофільні фахівці. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь о 19:00. До зустрічі.